Привіт, друзі! Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Втрати терористичної ПВК Вагнер найкраще демонструє швидкість розмноження свіжих могил на секретних кладовищах. Тільки на одному з вагнерівських могильників за тиждень поховали 34 чотири найманці ліквідованих в Україні. Як повідомляє видання Сота, саме стільки нових могил за сім днів з'явилося на кладовищі в кубанській станиці. За тиждень на цвинтарі Вагнера в кубанській станиці Бакинській з'явилося 34 нові могили. Йдеться у повідомленні. Видання нагадали. Що ватажок приватної воєнної компанії Вагнера Євген Пригожин вербує нових найманців через спортивні клуби по всій Росії. Зазначимо, що ПВК Пригожина наполегливо везе на фронт нове громадне м'ясо АЗСУ, У майстерно його знищує заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Повідомляла, що на сході в деяких штурмових загонах ПВК «Вагнер» та інших підрозділах окупантів втрати становлять до 80% особового складу. Підписуйтесь на телеграм, усі новини там, а ми продовжуємо. У Білому домі заявили, що за рік війни в Україні приватна військова компанія Вагнер втратила пораз... Аненими та ліквідованими понад 30 тисяч найманців, понад 4 тисячі вагнерівців були ліквідовані з середини грудня. Близько 90% з них завербовані зеки. А нещодавно бойовики приватної військової компанії Вагнер записали відеозвернення про величезні втрати на тлі десятків трупів найманців. Вагнерівці заявили, що ЗСУ щодня мінусують сотні їхніх колег згодом ватажок Вагнера. Показав гору трупів своїх найманців. Він заявив, що воюватиме до кінця. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, сторінки в Тікток і Фейсбук. Посилання в описі.